перекрити дорогу – остання надія для цих людей, аби їх почули. Ми дзвонили в міську раду на гарячу лінію, ми постійно телефонуємо в ЖЕК, ми постійно обриваємо телефони, нікому до нас немає абсолютно ніякого діла. Ми хочемо, щоб нас хтось почув. Єдину реакцію почули з ЖЕКу у мешканки, яка зателефонувала на гарячу лінію міста, вимагали закрити своє звернення. Почав погрожувати нам, чи ви маєте гараж, чи ви маєте добудований балкон, я вам зроблю, поки ви собі не закриєте рота. Отак мені начальник ЛКП Бондарівка погрожував неділю. Із вечора понеділка, як вимкнули світло, люди рятуються як можуть, адже будинок не газифікований. Найважче тим, у кого діти. Нічим не грім, холодне дають дитині їсти. А що дає? Компот, холодна дитина поїла, з'їла канапку, все. Що дитина сьогодні їла? Нічого не їла, дитина мені плаче, хоче пити. Що їй має дати пити? Зранку дала те з холодного компоту. І кажу, бери пей. Він каже, мамо, то пипа холодна, я такої не хочу. Поки люди чекають на реакцію від посадовців, водії рахують збитки. Та вже чекаємо з 10-ї години. З якоїсь? З 10-ї. А що везете сюди? Нічого не везу, ми їдемо гараж купати. Я на тракторі. І що тепер, затримується робота? Все стоїть, все, електрики, все стоїть, кабеля, все стоїть. Ніхто нікуди не їде. Я везу асфальт, асфальтувати дорогу. Скільки вже стоїте? Я от приїхав 10 хвилин тому. От ще 10 хвилин постою, то асфальт висиплю десь в канаву чи яму, тому що він застигне. Близько 12-ї до пікетувальників приїхав працівник районного РЕМ. Пошкодження не тут, пошкодження біля автовокзалу, яка живить цю підстанцію, яка далі заживляє ваші будинки, розумієте? З бригади працюють з 8-ї години ранку, вже протягнуто є 200 метрів кабеля. Вже кабель майже готовий до ремонту і вже працюють, біля автовокзалу працюють люди. Працюють люди і десь 3 години і подадуть вам на прогу. Згодом приїхав і голова райадміністрації. Тут люди вже, окрім вимкненої електроенергії, поскаржились на каналізаційні люки без покришок та розриті дороги навколо. Ми від вас не вимагаємо мраморної плитки, тротуарної, бог знає якої. Ми єдиної щебйонки метрової, щоб нам зробили стежку, щоб ми могли ходити до зупинки. Голова району пообіцяв до кінця жовтня проблеми із дорогою та люками виправити. А електроенергію мешканцям вімкнули перед 5-ї вечора. Христина Гаврилів, Роман Миленький. Головні новини Львова.